Полтавщина на шляху реформування органів місцевого самоврядування. Через те, що анонсовані зміни в адміністративно-територіальному устрої нині неоднозначно сприймаються у суспільстві, їхні переваги роз'яснюють на місцях представникам влади. Безумовно, задача номер один перед органами влади – довести інформацію про зміст реформи якомога більшому колу населення. В першу чергу посадовим особам місцевого самоврядування від дії, від волі, від роботи яких залежить, по суті, зміст і результати цієї реформи. Цю інформацію посадовцям надають на подібних семінарах. Новітні технології дозволяють влаштовувати ці зустрічі, не залишаючи межі своїх населених пунктів. В студіях районних сидять посадові особи місцевого самоврядування, голови сільські, селищні, секретарі і працівники апарату виконавчого районних рад і державні службовці районних державних адміністрацій. А до Полтавської студії ми запрошуємо, звичайно ж, таких фахівців, які, ну, як на нашу думку, найбільше розуміються в цих питаннях, що стосується реформування місцевого самоврядування, територіальної організації влади, децентралізації фінансової системи. У якості експерта сьогодні і голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Що мене підкупляє в цій адміністративно-територіальній реформі? Те, що все-таки ради матимуть свої конкоми. В тих селах, там, де не буде рад, там будуть старости, які фактично будуть виконувати ті повноваження, які зараз виконують голови ради. Після тих, як у них забрали ділені держави повноваження по освіті і по культурі. До цих змін у діяльності місцевого самоврядування, продовжує Петро Ворона, спонукає саме життя. Адміністративно-територіальний устрій давно устарів. Адміністративно-територіальний устрій потребує не просто косметики, а до корінних змін, щоб влада була місцева ефективніша. І зміна адміністративно-територіального устрою, але перш за все через поліпшення роботи органів місцевого самоврядування, це просто вимога часу. Якщо ми сьогодні цього не зробимо, ми матимемо неефективну владу, неспроможне місцеве самоврядування, яке не зможе надавати буде людям послуги. Якщо доступно пояснити, що несе в собі реформа, переконані фахівці, усі побоювання мешканців районів та селищ зникнуть. Адже нині останні з пересторогою ставляться до перетворень саме через брак інформації.